вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Цієї доби в області сталося 5 пожеж. У селі Рогачин Бережанського району загорівся житловий будинок. Вогонь знищив кімнату площею 30 квадратних метрів. Також пошкоджено покриття площею 10 квадратних метрів. У селі Щитівці Заліщицького району сталася пожежа у літній кухні, пошкоджено покриття будівлі. У селі Романівка Тернопільського району горів автомобіль ВАЗ. І у селі Товсте Заліщицького району і у Заліщиках на вулиці Зелена горіло сміття. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, усі пожежі рятувальники погасили, жертв немає, наразі встановлюють матеріальні збитки. «440 разів за добу працівники швидкої виїжджали на виклики по області і 155 разів по місту. В основному люди звертались до лікарів через болі у серці і підвищену температуру тіла. Повідомлень про травмованих не надходило, повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, загалом за ніч по місту госпіталізували 10 осіб». Сьогодні о 13:15 працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проведуть національний урок безпеки для учнів Тернопільської спеціалізованої школи першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, рятувальники ознайомлять дітей із своєю професією і розкажуть про правила безпеки. Сьогодні працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області проведуть національний урок безпеки. Мета заходу – донести школярам молодших класів основні правила безпеки життєдіяльності. Запрошуємо усіх бажаючих взяти участь. Початок о 13:15. Під час даного заходу буде проведено багато різноманітних конкурсів. До дітей та молоді доведуть правила безпеки життєдіяльності. Рятувальники продемонструють свою техніку та можливості, а також кожен з бажаючих буде мати можливість погасити полум'я вогнегасником і ознайомитися з особливостями роботи пожежно-рятувальної служби. І далі про спорт. Сьогодні о 14-й годині на центральному стадіоні Тернополя відбудеться футбольний матч Чемпіонату України серед студентів вищих навчальних закладів. Гратимуть тернопільська команда «Педуніверситет» і футбольний клуб із Чернівців «Університет». Про це нам повідомив тренер тернопільської команди Василь Івегеш. За його словами, це 7-й тур змагань. Відбудеться матч студентської ліги. Це буде «Університет Чернівці» і «ФК Тернопіль». Це команда, яка зараз знаходиться на першому місці, хоча ми знаємо, що не набагато вони відстають від нашої Чернівці, де Чернівці цілий час є фаворитом і нашим конкурентом номер один. Я думаю, що буде цікава гра, тому що все напротяг всіх років ці команди практично участвують у чемпіонаті студентської ліги і запрошуємо болівників у стадіон. На події будуть також наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями. Впродовж дня можливі короткочасні дощі, вранці туман. Вітер південно-східний 5-7 метрів за секунду, вологість повітря 98%. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря вранці коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла і ближче до обідньої пори сягатиме 7-9 градусів вище нуля. І на цьому у мене все з оновленим випуском новин. Чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.